Як додати скаргу на інтерактивну виборчу карту Майдану? Перед тим, як додавати вашу скаргу, подивіться інше, щоб побачити, як це виглядатиме. На сторінці обов'язково є назва і час, коли відбулися події. Є категорії порушень. Є фото або відео. Ми не оприлюднюємо скарг без них. Беремо також фото газет і скани документів. Є опис подій. Є посилання на джерело. Може бути номер округу, якщо йдеться про мажоритар. Є коментар наших юристів. На кожній сторінці є можливість для коментарів читачів. Ми вітаємо уточнення, доповнення і навіть спростування. Є карта, де вказано, де відбувалися події – червоним, та скарги навколо – жовтим. Під картою є посилання на найближчі скарги навколо. А от як додати нову скаргу. Пишете назву. Додаєте змістовний опис. Вибираєте приблизно категорію порушення. Додаєте місто чи село і натискаєте «Знайти місце». Можна задати адресу аж до вулиці і будинку. Завантажуєте фото. Якщо є, додаєте посилання на відео та лінки на публікації. І фото, і відео, і лінків можна додавати багато. Обов'язково додаєте ім'я та прізвище та контактну адресу. І все. Ваша скарга відправлена в модераційну чергу на вичитку редакторам та юристам. Питання вітаються.